Зараз поговоримо про сусідню область Запорізьку, де відбуваються бої, звідки надходять новини з фронту про те, що на схід від Гуляйполя, зокрема, біля Великої Новосілки йдуть потужні бої, битви і визволення українських населених пунктів відбувається. Російський Міноборони панічно повідомляє, що воно відбиває там усі атаки і спроби українського наступу. Водночас підрив Каховської ГЕС, очевидно, позначиться на рівні води у водосховищі, зокрема, поблизу Енергодара і Запорізької атомної електростанції. Чи будуть там якісь техногенні наслідки? Про це все спілкуємося із Аскадом Ашурбековим, депутатом Запорізької обласної ради. Аскаде, вітаю вас. Доброго ранку казати не буду, бо ранок цей дійсно дуже напружений і непростий. Слава Україні! Вітаю. Героям слава! Тож, поділіться своїми думками, перш за все, щодо підриву дамби Каховської ГЕС. Як це може позначитися саме на екосистемі Дніпра, на водосховищі? І чи будуть якісь наслідки, зокрема, для важливих стратегічних об'єктів у Запорізькій області? Звісно, це дуже жахлива трагедія не тільки для Херсонської області, для Запорізької, зокрема для атомної електростанції. Ще коли було звільнено Херсон, обговорювали варіанти можливості підриву з боку окупантів Херсонської ГЕС. І тоді один з прогнозів те, що рівень води в Каховському водосховищі буде знижений, а це фактично джерело води для охолодження атомної електростанції. І це один із сценаріїв. На сьогоднішній день Енергоатом, всі профільні служби, вони готуються розуміти, що взагалі відбувається, тому що ніхто не очікував, що цей сценарій взагалі міг відбутися, тому що наслідки і для ЗАЕС, і в цілому для лівобережжя Херсонщини, і для водопостачання в той же Крим, за який росіяни так переживають, сьогодні фактично на межі такої катастрофи. Тому ми чекаємо інформацію від Енергоатому, від РНБО, тому що дуже великі ризики, що рівень води знизиться, і фактично ЗАЕС неможливо буде охолоджувати. І ми вважаємо, що підрив Херсонської ГЕС – це ще одна, знаєте, така от репетиція, мовно кажучи, чи сигнал того, що росіяни фактично не гребують нічим і готові переступити будь-які червоні лінії або будь-які взагалі межі здорового глузду. Тобто вони будуть йти на все. Це знову-таки загострює проблему атомної електростанції, тому що ми розуміємо, що наступний, скажімо, такий об'єкт – це може бути об'єкт саме ЗАЕС. Вони показують, що вони готові піти на все. Тобто росіяни зараз, в принципі, вдалися до такого кроку, зважаючи на всі ризики і наслідки, загроза для ЗАЕС. Фактично, будь-які варіанти подачі в Крим води зараз вони самі собі перекривають, обрізають їх, тому що триває український наступ і що іншої протидії в окупанта цьому наступу немає. От вони вдаються вже фактично до техногенних терористичних таких дій, підривів, терору. І ми беремо до уваги те, що у разі успішного наступу українських військ і в Запорізькій області теж можуть відбутися якісь страшні катастрофічні події на ЗАЕС. Тобто це фактично такий шантаж техногенний, його перший крок, перший етап. Зрештою, це не перша дамба, яку росіяни розбили під час цієї війни, але це найбільша дамба, це грандіозна велика споруда. І можемо, в принципі, пропускати те, що і на ЗАЕС росіяни можуть вдатися до подібних терористичних дій. Взагалі, в цілому, якщо згадати історію, то останній підрив об'єкту такого масштабу було якраз руками нацистської Німеччини. Тобто Росія хоче повторити судьбу, долю і зайняти місце такого, знаєте, світового зла, максимального такого масштабу, який не гребує нічим. Тобто ми розуміємо, що у них немає жодних якихось там запобіжників чи якихось там зупинок чи гальм. Ми бачимо, я думаю, що це багато чого залежить саме від успішності українських дій на лінії фронту. Вони розуміють, що за Запорізьким напрямком може посилитися Херсонський напрямок, а далі Крим. Я думаю, що це така штучна буферна зона, як вони самі в тому числі в деяких своїх джерелах називали, зробити буферну зону між Херсоном і Кримом, затопити просто, аби зробити такий природний бар'єр, аби Збройні Сили не могли йти з Херсонського наступу напрямку на Крим. Що зараз відбувається, зрештою, на фронті? Адже багато є повідомлень стосовно боїв на межі Запорізької Донецької областей, в районі Великої Новосілки. Там були повідомлення про просування наших військ, про можливе звільнення кількох населених пунктів, але офіційно з нашого боку немає підтверджень. Є режим інформаційної тиші, скажімо так, але дуже багато панічних
скажімо, сигналів з боку ворога, який то спростовує повідомлення про український наступ, то офіційно повідомляє, що цей наступ почався, але нібито армія окупантів там чинить спротив і відбиває українські атаки. Що можна сказати на цей момент? Ну, якщо аналізувати інформацію з відносно відкритих джерел, то ми бачимо активізацію дій з боку Збройних сил України. Напевно, це не можна назвати повноцінним контрнаступом чи повномасштабною, скажімо, контрнаступом. Це більше схоже на розвідку боєм, при тому, але при цьому це відбувається досить масштабно, досить потужно. А оці пропагандистські інформаційні вкиди з боку росіян, мені здається, це більше якраз така особливості пропаганди. Вони намагаються видати це за контрнаступ, а потім видати, що вони начебто з ним справилися, трохи його зупинили. І все це робиться, аби підняти морально бойовий дух російських військових, які сьогодні є на Запорізькому фронті. Тому що коли піде на справжній контрнаступ, я думаю, що їм не допоможе там ні пропаганда, ні якісь інші інформаційні вкиди. Проте вони намагаються якимось чином підкріплювати саме отак от інформаційно та морально-психологічно своїх військових. Взагалі, знаєте, от, аналізуючи там більше року війни, ми бачимо, що ці пропагандистські механізми, у них вони дуже часто відстають від реальності. Тобто реальність вже зовсім інша, а вони продовжують по інерції догравати якісь там свої моделі пропаганди, розуміючи, напевно, навіть самі, що вони нічого їм не дадуть. Проте вони виконують свої вказівки там своїх кураторів з Кремля і таке інше. Ну так, абсолютно. Такі інерційні передбачувані заяви від мінвбивства Шойгу про те, що там якісь 1500 українського війська знищені, вже там леопарди вони рахують, які вони знищені. Ясно, що це фантазії, абсолютно чисті фантазії російські. І мусять вони щось брехати своїй аудиторії. Ну і ясно, що сьогодні зранку вони збрехали, що це українці підірвали дам. Заготовка, яка абсолютно була відома ще півроку тому, очевидно, зараз, на жаль, збулася ця інформація про підрив дамби, про те, що росіяни вдадуться до такого терору. Що ж, ми сподіваємося, що дійсно ЗАЕС все-таки знайде спосіб персонал контролювати ситуацію на станції, охолоджувати турбіни, усі технологічні елементи станції, що це не призведе до нової техногенної катастрофи уже в Енергодарі. Цього разу будемо стежити пильно за ситуацією. Аскаде, я вам дякую за діалог, за коментарі ваші. Віримо в те, що буде усе спокійно в Енергодарі. І також віримо у наші Збройні Сили, в їхні перемоги. Аскаде Шурбеков із Запоріжжя був з нами на зв'язку.